Усім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 21 травня 2023 року. Чесно кажучи, нема часу знімати кіно, а ОЕ тема дуже доречна. Вчора поставив ввечері феромонну пастку по Слововій, по дожерці, а тут капець, зараз вам покажу. Треба по-любому провести обробку від цього шкідника. Зараз вам покажу і розкажу, чим ми будемо обробляти. Так, друзі, сьогодні буду проводити моніторинг по Слововій, по дожерці. Перше покоління льоту йде кінець травня, початок червня, а другий – початок липня. Дивіться, щоб проводити обробки, саме краще встановити феромонну пастку і бачити, коли йде літ цього шкідника. Користуюся такими пастками фірми Biohimtec. Так, ось почепив, отак це виглядає. Тепер будемо дивитись, коли буде попадатись метелик. Коли буде активний лід, будемо проводити обробку сливки. Ось, вже зав'язі є. Ось отак. Я вам все розкажу, коли це робити. Так, друзі, гляньте, що твориться. Оце я вчора поставив, і за ніч оце налетіло. Вдень, чесно кажучи, не дуже побільшало її, але... А ну, зараз постукаю, тут же є. Хлопці. Ні, вже... А ні, хтось там дригається. На сонці попеклись трохи. Оце, бачу, що не дуже-дуже багато, їх треба по-любому проводити обробку по сливі від цього шкідника. І так само я поставив вчора ввечері феромонну пастку по яблуні і по дожерці. Зараз я вам покажу. Десь вона в мене тут. Зараз. Так. Там залетіло за ніч всього одна. Одна подожерка. Он вона. Он вона. А ну зараз з другої сторони підійду. Так. Яблунька ось зав'язалась гарно. Ось я туди бігаю, як сумасшедший. Ну, нема часу, друзі, нема часу, треба працювати. Ось, оце яблунева подожерка, одна штука. Тобто, активного льоту ще немає, але я буду обробляти так само, як і сливу, так само буду обробляти і яблуню. Бо я завтра зранку їду на роботу і в сад не попаду десь тиждень. І тим паче ще придуть дощі. Так що сьогодні по-любому буду обробляти і яблуню, і сливу. Ось, друзі, якраз фаза льоту подожерки яблунової і так само сливової співпадає з цвітом акації. Оце, хто не користується феромонними пастками, можна орієнтуватися по акації. Тільки вона почала цвісти, слід обробляти садок від цього шкідника. Якщо ви не хочете їсти червиві плоди, якось так. Обробляти буду як яблуню, так і сливу. Так само пройдусь по грушкам і, напевно, ще черешні лупану. Бо вдома стоїть феромонна пастка по вишневій мухі. Ну, мене вдома нема 5 днів, я зараз в саду в селі, то хрен його знає, може там вже теж почався активний лід. Бо в сад, кажу ж, попаду десь через... на слідуючому тижні. Там неділя або субота. Так, буду давати препарат від слової подожерки, так само від яблуньової. Від шкідника проклеєм 4 грами, норма витрати на 10 літрів води. Дуже гарно він працює. А вже від хвороб дам препарат Шавіт. Що по грушці, що по суївці, що по яблуні, він теж гарно працює. Норма витрати 20-25 грамів на 10 літрів води. Оце все в один бак перемішати і добре побризкати, окропити садок, щоб не було шкідників та захворювань. Ну і все. Все, всім гарного вечора, до побачення. Звиняйте, що дуже коротко, бо нема часу на кіно зараз. Дуже багато роботи. Я думаю, ви мене розумієте.